Не поспіхом, наспівуючи Баха. Григорій Фалькович. Не поспіхом, наспівуючи Баха, кудись чимчикувала черепаха. А десь по справах біг сусідський кіт, мугикаючи супермодний хіт. А їм назустріч рухалась гадюка. Вона повзла і насвистувала глюка. А у навушник не попсу, не джаз, народну пісню слухав дикобраз. Я теж кудись ішов, хоч не співав. Я слухав тишу і розкошував. Хоч не у всіх однакові смаки, я з усіма дружив би залюбки. А ти?